Час новин у студії Ірина Хохотра. Вітаю. В області немає нових підозр на коронавірус. Попередньо таких перевірили 21, не підтвердилися. Про це на брифінгу сказав голова облдержадміністрації Владислав Скальський. Також, за його словами, Вінниччина сьогодні отримає першу централізовану поставку засобів захисту, яка надійшла з України в Україну з Китаю. На 9 годину ранку сьогоднішнього дня ми не маємо жодного пацієнта на COVID-19. Сьогодні ми отримуємо першу централізовану поставку з респіраторами, комбінезонами, тест-системами та ПЛР-тестами для першочергового забезпечення медичного персоналу та наших лабораторних центрів. Нагадаю, 20 березня у відеозверненні президент Зеленський повідомив, що в Україну від Китаю для боротьби з поширенням коронавірусу, зокрема, прибудуть 10 мільйонів тестів, 10 апаратів штучної вентиляції легень, сотні експрес-тестів, маски і засоби дезінфекції. І продовжуємо випуск. В Україні 84 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 3 летальні. Один пацієнт одужав і вже виписаний із лікарні. Це дані Центру громадського здоров'я станом на 10 ранку. Близько 12-ї голова Чернівецької облдержадміністрації Сергій Осадчук на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив інформацію, що наразі у них не 25, а 38 інфікованих, з них 6 дітей. Результати місцевого лабораторного центру по 13 хворих там отримали сьогодні. Щодо інших областей, то там картина наступна. У Дніпропетровській, Львівській та Тернопільській областях по 2 випадки, по одному у Донецькій та Черкаській областях, у Житомирській 2 випадки, один летальний, в Івано-Франківській 5, один летальний, у місті Києві 29 випадків, на Київщині 15 випадків, з них 10 за останню добу. І ще раз нагадаємо рекомендації від Українського міністерства охорони здоров'я, як вберегтися від коронавірусу. Таких порад декілька. Тримати дистанцію і не торкатися обличчя руками, не контактувати з людьми, якщо ті мають симптоми захворювання. Оптимальна дистанція до співрозмовника має бути не менш як 1,5 метра. Мити руки з милом і обробляти антисептиком. Коли піднялася температура і з'явився кашель, ліпше до поліклініки не йти. Натомість варто зателефонувати сімейному лікарю, а якщо повернулися з країни, де поширюється коронавірус, викликати швидку. Під час карантину вінничани можуть оплатити комунальні послуги на дому. А такий сервіс у місті діє з 19 березня. Замовити його можна телефоном. Касир на виклик приїде у супроводі працівника муніципальної варти та голови ОСББ чи представника управлінської компанії. Сплативши за комунальні, люди на місці отримають квитанцію. Більше розкаже Юлія Воснюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви замовляли сплат на комунальні? Я касир муніципальної компанії. Я поняла. Ви будете заходити, чи може тут я... Ні, в якому разі. Представник поліції і представник вашої... вашого дому управління. Я виношу гроші вам. Так, звичайно. Пенсіонерка Ніна Кушніренко мешкає у багатоповерхівці на Порика 35. Її квартира на першому поверсі. Через карантин на вулицю не виходить. Аби оплатити комірне, викликала касира додому. Працівниця фінансової компанії муніципальних платіжних систем ходить у супроводі інспектора муніципальної варти та представником управлінської компанії або ж головою ОСББ. Не виходжу зовсім. Це супер, ви зробили. Про цю послугу Ніна Кушніренко дізналася з місцевих новин. Також на під'їзді будинку розклеєно оголошення, які інформують про таку оплату комунальних. Щоб людина не хвилювалася про те, що це якісь ідуть шахраї і тому подобне. Тобто обов'язково наші працівники, або я, або хто буде визначений від підприємства, маємо посвідчення, маємо відповідні опізнавальні знаки, знаємо людей безпосередньо і так і з ними працюємо. А це вже інша багатоповерхівка на вулиці Келецькій, 16. Пенсіонерка Галина Галкіна каже, бачила, як вчора приходили до її сусідки. Вирішила і собі у такий спосіб оплатити комунальні. Додає, з дому практично не виходить, немає потреби. Усе необхідне приносять. Принесли вчора пенсію додому, дуже чудесно. Сьогодні заплатили, я вчора сразу позвонила, щоб розплатитися з государством. І таких будинків за сьогодні потрібно об'їздити 16, каже касир Надія Килимник. Додає, якщо їхня кількість в день буде збільшуватися, то задіюватимуть ще одну групу. Гроші перевіряє на місці, людям видає квитанцію та чек. Телефонують на гарячу лінію, записують, говорять адресу, види послуг, яку суму хочуть сплатити. Ми роздруковуємо сьогодні, на завтра. Ми роздруковуємо квитанції, готуємо документи. Комісія береться така сама, якби вони сплачували в касі нашій.
Тобто те, що ви до них прийшли, це безкоштовно? Так. Для того, щоб літні люди не виходили на вулицю, не піддавали своє здоров'я ризику зайвий раз, і ті, які не можуть сплатити це через інтернет, ми їм допомагаємо, таким чином виїжджаємо на ту адресу, по якій вони залишають заявку. Коли завершився об'їзд по цим адресам, ми їдемо до банку, представник, який збирає кошти, здає туди цю всю суму, і все, об'їзд завершується. Працюватимуть щодня, окрім вихідних, із 9 до 17 години. Послуга діятиме до завершення карантину, додає Килимник. Юлія Вознюк, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця. На цьому мить у мене все. Більше розповім о 17-й, тож не пропустіть.